В інтернет заходити треба із цього, як вони звуться. Ну, то є інтернет, а то є цей... Є планшет, а то ще якось інше зветься. Що тобі, що така коробка? Як воно зветься? Як воно зветься? Комп'ютер може. Комп'ютери. Не Комп'ютер. комп'ютери, це ще щось інше, що то діти вчаться на них. Комп'ютери. Чи комп'ютери? Ну, а що ж, діти вчаться? Комп'ютери, да. Да, що Ну, там що? розкладається, складається і там Ну, все то. комп'ютери. Да. А тоді треба з нього заходити в інтернет, так? Да, да. Ну то це. Та й що, як якась жінка, я не знаю, а якісь анекдоти казала по такій смішній по телевізору чи по цьому інтернеті, то й таке ж інтересно подивитися, да? Ну, да. Хоч ми вже й старенькі люди, може колись вже й помираємо, бо ми вже цього й чекаємо. Але бажаємо молодим і хочемо, щоб молоді, всі люди, які є на білому світі, щоб співали ці наші українські пісні. Вчились. Вчили, вивчали, бо вони дуже гарні. Інтернет? Я його не знаю і не хочу.